Вітаю вас, це рубрика «Куди піти?». Сьогодні я вас познайомлю з Віталіною та її мамою та школою, де вона займається англійською мовою. Hello! Hello, my name is Vitalina and this is my mom. I study in my English school and this is my English school. Ходімо дивитись? Ходімо дивитись. Давай, рухо. Завдяки індивідуальному підходу Віталіна та її мама може навчатися англійською в один і той же час. А тепер зазирнемо до дорослих. Ми побачили, що заняття проходять цікаво та активно. Додатково кожну п'ятницю My English School проводять тематичні розмовні клуби. Учні відвідують театральні вистави, кулінарні майстер-класи та спостерігають за професіоналами у різноманітних сферах. Все це завдяки дружньому колективу викладачів My English School. Сьогодні ми позаймалися плідно англійською мовою, багато вивчили іноземних нових слів, і вже у Віталіни закінчилось теж заняття. Як у тебе справи? Дуже добре. Тобі сподобалось? Так. Це рубрика «Куди піти?». Якщо ти не знаєш, де вивчати англійську мову, приходь в My English School. Бай-бай! Бай-бай!